corridor. Mi colisei, mi giorni più. Poi la ridai il ritmo. O snakes are you to my new. Їх на руках навчать ходити і танцювати на шнурку. Догоду хвилим ерудитам, любі цинічні до смаку. Яка хвилюється у норму, то драматично позіха, то грима в стелю бутафорно своїм примудрим ха-ха-ха. Мій чорний дню, мій колізею, на грані тьми і пустоти. Чи може совість до музею? Поки не пізно віднести. Вода таке вже архідревне, як і пергамент, і соха. Тоді б я зумів, напевне, зректи примудре ха-ха-ха. Рядочком кожним і абзацом, і кожним сміхненим кліше, кричать газети про ерзаци, ерзаци душ пап'є-маше. З трибуни хтось волає «Браво!» По всіх усюдок загуло. Минуле вб'є мерзацом слави, якщо там слави не було. За мій часу ерзац годину, за міст людей ерзац людину, а всім крикливим на догоду ми подамо ерзац свободу. І для годиця вже посієм із власних рук ерзац месію. Підніме на висоту і синтезовану державу, і синтетичну пустоту. Чого ж вам ще тоді шукати? Чого ж іще запрагне люд? Кібернетичного пілата чи синтезованих іуд? Синтезованих іуд. Моя задихана коридор. Дякую. Ну що ж, я хочу на сцену запросити прекрасний дівочий квартет «Струнний імпреза». Це слабенький «Браво», мабуть.